Із зачіскою, макіяжем та манікюром Зіновія Сологуб щодня вже понад 30 років приходить на роботу. В турбінному відділенні котлотурбінного цеху серед робітників вона – єдина жінка. Тут свій образ доповнює не підборами чи сукнею, а яскравою каскою, захисними окулярами та робочими рукавицями. Попри те, що тендітна, нічим не поступається колегам-чоловікам. Загальне наше завдання – безперебійне постачання електроенергії споживачу. І не менш важливе, в селищі ми подаємо гарячу воду і опалення. Дуже треба контролювати, напевно, розслабитися більше півгодини, щоб забути про це не можна. Я привикла, далі я ту роботу люблю. Навіть не уявляю себе на іншій роботі вже. На відміну від пані Зіновії, Надія Майк не єдина представниця прекрасної статі на береговій насосній станції. 26 років стежить за тим, аби вода до ТЕС надходила безперервно. Контролює показники на насосах та рівень води у річці. Тут показує нас рівень води, ми слідкуємо за тим рівнем. Зараз є рівень 201,73. То є нормальний рівень води. Як приходять, да, люди такі зовсім другі, кажуть, ой, як ви тут працюєте, тут шумить, тут шум такий, тут піво. Але ми вже привикли, нам вже так, як просто ті насоси шумлять, так як музика. Допомагає пані Надії пильнувати за обладнанням чотирилапий друг. Вона нас чекає, гостинця цілий час приходить. Коли хтось приходить свіжий на зміну, на всіх там аж кулупівки чекає. Інженер добротвірської ТЕС Олег Тумко розповідає, з-поміж 200 жінок, які працюють на електростанції, таку специфічну роботу виконують одиниці. Для тутешніх чоловіків вони справжні героїні. Тут не кожна жінка може працювати, звичайно, тому що тут складне високотехнологічне обладнання. Масивні деталі, масивні об'єми і насоси великі, потужні. Для мужчини це важко, а що вже говорити за чарівних, ніжних жінок. Але Богу дякувати, вони працюють, нічим не поступаючись перед сильною половиною світу. Енергію корисних опалень ДТЕК «Добротвірська ТЕС» перетворює теплову та електричну вже понад півстоліття. Роботу станції щодня забезпечує майже 1000 працівників. Більше 200 з них – представниці прекрасної статі. Аліна Гайбе, Павло Замрій, програма «Очі».